До Миколаєва приїхав автобус-привид. А у Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття виставки Олександра Блохіна. В студії Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини починають свою роботу. Увечері в середу 21 листопада на вулиці Космонавтів у Миколаєві зіткнулися автомобілі «Шевроле Авео» та «УАЗ-452». «Шевроле» їхав по вулиці Космонавтів з боку проспекту Богоявленського в напрямку Херсонського шосе. На перехресті з вулицею 12-ї Поздовжньої із зустрічної смуги повертав «УАЗ-452». Він не пропустив «Шевроле» і автомобілі зіткнулись. За словами очевидців, під час зіткнення «УАЗ» передніми колесами заїхав на капот «Шевроле». В результаті ДТП постраждало двоє пасажирів «Шевроле». Їх з різними травмами госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Миколаївські правоохоронці сьогодні презентували на Соборній площі некерований автобус. Автобус-привид подорожує Україною з минулого року і є другим етапом соціального проєкту «Керуй». Він запущений Національною поліцією України та консультативною місією Європейського Союзу. Подібний досвід вже мають Київ, Запоріжжя, Кропивницький, Кривий Ріг та Суми. Вільне водійське крісло говорить про те, що автобус шукає свідомих відповідальних водіїв. Чому саме автобус-привід? Тому що він для нас став символом безвідповідальності, некерованості. Якщо ви побачите, як він пересувається, то ви в ньому не побачите водія. Саме задум такий, що таким автобусом-монстром на дорозі може стати будь-який транспортний засіб, який виїхав на дорогу і має у себе за кермом некерованого або невідповідального водія. Даби таких ізбіжати і запобігти таким, саме таким водіям, ми хочемо ще раз нагадати про те, що необхідно дотримуватись правил дорожнього руху. Миколаївські рятувальники розповіли вихованцям дитячого садка номер 118 «Соколятко», як діяти, якщо побачили підозрілий предмет. Для дітей влаштували інформаційну програму «Обережно вибухонебезпечний предмет». Захід влаштував в ігровій формі. Дітлахи змагалися на швидкість, переносив іграшковий посуд з плити на стіл. Рятувальниця розповіла дітям про небезпеку під час використання святкової піротехніки. Дорослі, на вулиці вам піддатися, не пустять фейерверки, посмотрите, як красиво, правда? Так. От щоб у вас в домі був порядок і праздничне настроєння, щоб ёлочка стояла. Тому такими ігрушками в домі ні в коєму випадку не грайтесь. Дітям розповіли про спецформу рятувальників. Деякі зразки одягу діти приміряли на себе. Яка каска весить до 3 кг. Щоб голова, непонятно, да, не пострадала. От, Остіку зараз і от таку ми оденем. Ну, це ще не все на рішення. От так Остік, бачите, показують, як іщуть взрывоопасні предмети. Дітлахам розповіли та показали, як виглядають предмети, що можуть вибухнути. Передавай діткам всім, хто біжав. Передавай, Леночка. Передавай дальше. Андрюшка, осторожно, не вирвись. Завершила зустріч відео з пісочною анімацією. Дітям розповіли про взривонебезпечні предмети, провели цікаві ігри. Діти у захваті. Ми раді вас чекати у гості знову. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулось відкриття виставки робіт миколаївського моделіста Олександра Блохіна. Було представлено 150 макетів військових кораблів, танків та іншої військової техніки. Олександр Блохін створює моделі військової техніки у масштабах 1 до 72, 1 до 150, 1 до 200, 1 до 350. У його приватній колекції не менше 300 одиниць бронетехніки, відтвореної у масштабі 1 до 35. Говорить, улюбленим хобі займається часто, аби зробити якомога більше макетів. Робота кропітка. Зазвичай я щодня, годину-дві, це завжди я займаюся цим. Влітку трошки більше. Дрібні деталі у пластмасі. Їх треба зібрати, розфарбувати, надати їм, так би мовити, історичної достовірності. Для цього потрібні креслення, архівні матеріали, книги.
Олександр Блохін збирає військову техніку часів Першої, Другої та Північної війни, але цікавиться і сучасними здобутками військових інженерів та втілює у свої витвори. Каже, зараз опрацьовує одразу декілька моделей. Зараз у мене в постройці. Зараз у мене у побудові український оплот Н і самохідка періоду Другої світової війни Су-100. Але вона у великому 16-му масштабі. Там всередині все. Двигун, боєприпаси, все є. Вона у мене в роботі. Десь 80% вже зроблено. Після цього я планую робити у 700-му масштабі «Титанік». Виставку військової техніки відвідав миколаївський історик та журналіст Олексій Пилипчук. Розповідає, вражений майстерністю та працездатністю Олександра Блохіна. Дійсно, моделі, які тут Олександр Петрович виставив, достойні найвищого захвату. Ну, ви бачите, які тут моделі і скільки у них насичення. П'ятикласник Тимофій Старков розповідає, на таких виставках ще не бував. Дуже, дуже крута виставка. Це неможливо забути. Найбільше мені все ж сподобалось, це многобашенний танк Т-35 з екіпажем 11 чоловік. Це радянський важкий танк, і брав він многобашеністю. За фахом Олександр Блохін – інженер, але більшість свого часу присвячує іншій справі. Він – один з найстарших моделістів Миколаєва. Створює свої роботи 50 років. Інтересуватися став історією десь ще з дитячих років. Цікавитися став історією десь ще з дитячих років, десь раніше ще до цього. Але втілювати, так би мовити, все це у модель почав у 68-му році. Перша модель – це вітрильник був у мене «Меркурій» з журналу «Юний технік». Триватиме виставка військової техніки до кінця 2018 року. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.